На північ від Часового Яру оборону тримають танкісти 30-ї бригади. Ці воїни працюють не з закритих позицій, а наближаються до росіян та розстрілюють їх у притул. До таких операцій наші захисники ретельно готуються, та ворог також пильнує, бо контролює небо. Тому, аби вберегти танк та особовий склад, воїни 30-ки просять глядачів про допомогу в купівлі РЕБУ на танк. Картка для донату буде далі у сюжеті Владислава Круглова. Це наша бойова машина. Ми зараз знаходимося на бойовому чергуванні в районі очікування. Ждемо команди. З танкістами 30-ї бригади ми зустрічаємося на підступах до Бахмута. Бійці вже не перший рік нищать росіян, тож на танках чимало слідів від ворожих обстрілів. Ланцет прилітав, ну теж так показательний пройшов, сніс НЦВТ-шне. Сам мангал. Мангал, так. Несло мангал. Це трофейні танки Т-80, здобуті 30-кою під час звільнення Харківщини під Ізюмом. Мала комушваха, ми їх затрофеїли ось для церкви. Вони там в церкві жили, там, ну, таке. Вони там їх покидали, ці танки. Ми вже коли їх відігнали, вже вони втікали там, то ми їх затрофеїли собі. Ми собі натрофеїли цілу роту Т-80. Машини бійці хвалять. Вони швидкі, маневрені та, найголовніше, дуже тихі. Ти коли під'їжджаєш до ворога передом, ворог тебе почти не чує. Чути щось, ну, земля дребіжить і все. А танк, як іде, його не чути. Танкістам на цьому напрямку нищити ворога допомагає місцевість і Зеленка. Тому вони під'їжджають до рашистів майже в притул та розбирають їхні позиції. Нерідко допомагають і нашій піхоті. Вони ще збега поламалася, і ми з піхотою на броні виїжджали. Виїхали майже в притул, там метрів 30 до окопів оставалось, навіть менше, мабуть. До Касапськ. От. І прямо в упор розстрілювали. Окопи, бліндажі. Не один десяток ми там їх накусили. Піхота зайшла успішно, наша тоді. Саме завдяки роботі танкістів під Бахмутом піхотинці зачищають ворожі окопи та цілі посадки. До таких операцій готуються заздалегідь, хоча сам штурм триває лічені хвилини. Якщо надовше затриматися, можна втратити і танк, і особовий склад. Вони, як бачать танк, що приближається до їх, то вони визивають і артилерію, і вертушки піднімають турами, і турів ставлять, і ланцети піднімають, і в піввішки все. Вони тупо готові все кинути на танк, щоб його знищити. Аби захистити техніку, бодай від ворожих FPV-дронів, бійці 30-ї бригади просять глядачів про допомогу у купівлі універсальних РЕБів. Картку та QR-код для донату ви бачите на своїх екранах. А поки ви донатите, танкісти розповідають про роботу по планових цілях у відстані у кілометр. У такій роботі очима танка виступають аеророзвідники. Та через надмірну кількість ворожого РЕБу на передній лінії дрони часто втрачаються. Дрони буває, що навіть якщо аеророзвідники вилітають, їх дуже часто глушать. І вони або гублять тічку, або її збивають. Ну а вам тоді ж важче? Нам набагато важче. Ми вже тоді діємо по ситуації, або якщо все добре, то працюємо далі, якщо ні, то відкатуємося вже назад. Зараз хлопці мають невеликий перепочинок, а от перед цим було кілька діб насиченої роботи із постійними виїздами. Та команда до бою може надійти кожної миті. Тому короткі вітання рідним і до роботи. Передаю привіт мамі, батькові, своїм рідним. Всіх дуже люблю, скучаю. Передаю привіт своїй доці Вікулі, сину Демірчику. Я їх дуже сильно люблю, скучаю. Скоро буде перемога, вернемося додому живі й здорові. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак. Факт ACTV. Єдині новини.